Хлопські пісілки, блядь. Якого їздять джіпами агрономи, тими, що на фронті повинні бути. Та так саме це. Да, давай приїжджайте сюди. Тут хай... є вось, що з Ютуба, блядь. Хай повістки покажуть, кому вони роздають. А вони в Лешки були чи ні? Не були? Коложан. Біля Петелюка. Да, да, о, якраз вони тут, блядь. Визвали 102, все, тут, блядь, і 102 треба, і 103, і все треба. Їхав, сука, на мене, блядь, на машині в Лавенкрузі, блядь. Юріш, чуєш? В воєнкоматі юріш, блядь, юріш. Ні, я їм пошкодив машину рукою. Ви на мене їхав, блядь. Чуєш, позвони до Саші, чуєш, до Саші Лукінчука того, зятя позвонив. Він же став там начальник. Так. Ні, Лукінчук. Саша Лукенчук. Да. А? Сюда. Біляй його, блядь, приїхали нахуй. Воно, сука, їде шмірномен. Це піздець, Серега, блядь. Бічі нахуй воєнкому. А? Стою, сука, він їде, я в'єбав у стекло. Юрист, юрист повістки розводить. Спитай, якого хуя ти маєш бути на нульовці, воно має сиріти по селі, а? На ландкрузері, блядь. Я розпоряджений, що ця людина має відвертати. А він що, показував комусь? Та він не показує документи. Це бійці, воно за... Та ж вже визвали, що? Їде, я стою, воно, сука, їде на мене. Я бі, блядь, не йобнув, був пустяки з капота, нахуй, бо без перемняв нахуй. Юрист йобаний, блядь. Підеш, сука, завтра бронежилет будеш носити, ніхуй будеш по селі їздити. Як ти скажеш? Буде, буде. Так воно буде. Я тобі поможу. Дякую. Я тобі поможу. До того, а я тобі поможу. А вони, блядь, переселенці, вони не зачіпають, бо вони не благонадійні. Поняв, блядь? А свої нехай гинуть. Вони поховалися, гроші получають, блядь, ділиться нахуй, все нормально. Піднімемо сьогодні, блядь, лихівку. Не, ну ходили вже трохи, блядь, ребята, так? Най добре. Та мене на шиї, що? Давай, давай, хай будуть. Ми їх зараз впущу, не пустим світі. Ну, кажу, я ж тишка вам не пікаю. Ну, коротше, якщо на фільтрацію є, то він пікає, якщо не пікає, то не. То ходили, блядь, кошмарили по Хмельницьку, поки не йобли на пішоході Тернопільський нахуй, блядь. Чи де він розказує, блядь, займався фармацевтичним бізнесом, нахуй, пішов цей. Там не занят. Пішов, блядь, і служити в армії, блядь, а? В воєнкоматі він фармацевтичний бізнес, нахуй. А що ти, сука, на війні, блядь, а? Дядько з колгоспу має, блядь, йти, нахуй, а він має, вон, блядь, полковника забрали 17 лютого, блядь, і їхня, нахуй, вже похоронили, блядь, а? Вже навоював, оце ходив об бедло, та повідідали їбальники, блядь. Вбралося в тапочки, він, ти, сука, в форму одінься сам перед, урод, блядь. Берся одінь, блядь. А не в шльопанця ходи, блядь. Завтра будуть бігати в берцах, блядь. Головний убор натягне на ту дурну голову, блядь. Там немає нічого. Роги ще нахуй, блядь, чіпити, нахуй, баран, блядь. Вони думали, в Переньку приїхав, а тут Лихнівка, блядь. Не туди заїхали хлопці, блядь. Так, і в Переньку, блядь, дзвониш і в Переньку, нахуй. Ви ще не знаєте, що таке Лихнівка? На одного дурного хвати вас, блядь, прославити, ну, фішіт, дебіли, блядь. Цей чоловік задумався, думає, що роздіватися до гражданки, битися, блядь. Завтра фраєр, блядь, з орками битися, блядь. Дивись в камеру, блядь. Завтра, блядь, з орками битися, блядь. Ну, я тебе, блядь, попущу, блядь, щоб тебе всі люди бачили. Що я роблю? Красиво роблю, нахуй. Буду в тебе, твої діти є? Буду з тебе сміятися, нахуй, дебіла. Ну. Це ж лабусь.